Голлівудська акторка Міла Куніс стала гостею нового випуску телешоу «Елен Дедженерес», де розкрила ведучої таємниці не лише своєї кар'єри, а й особистого життя. Так, 35-річна акторка розповіла про невдалий подарунок, який Ештон Кутчер зробив їй на День Святого Валентина. «Він подарував мені 2 голубів. Ми відвезли їх до фахівця, яка повідомила нам, що це не голуби, а папуги. Тепер у нас живуть 2 маленьких папуги. Це не птахи кохання, тому що птахи кохання виглядають по-іншому», – поділилася у розмові Міла.